Ірпінь на Київщині досі рясніє постріляними та зруйнованими вщент будинками. Один із них на вулиці Мечнікова, 82. За час російської окупації він майже повністю вигорів. Висновків Державної комісії реконструювати його чи зносити досі немає. Попри це, допомогти мешканцям взялися волонтери. Спільними зусиллями вони розчищають потрощену цеглу, демонтують зруйновані частини споруди та збираються перекривати дах. Більше знає Назар Войтенков. Можна сказати, з 20 років збирали кошти своїми силами, відказували собі в усьому, можна сказати. Нікуди не їздили, не відпочивали, складали. От нарешті построїли, обставили і на тобі. Освободили, освободили. Вікторія стоїть посеред руїн свого помешкання. Раніше затишна квартира нині нагадує сміттєзвалище, а провиною тому – російські війська. На першому поверсі у нас була ванна, кімната, кухня, коридор, ну і кімната ж велика. На другому поверсі у нас була кімната, гардеробна і ванна кімната. От. Так, так, це на другий поверх моєї оселі, ну, другого рівня. Сусідка Галини згадує, що від постійних обстрілів переховувалася в будинку поруч, оскільки жити у власному змоги не було. Вогонь випалив більшу частину рідних стін. Огонь прям лилося, як вода. Ось так от сипалося все. Вот это вот. І ми внутрі. Ми здесь сюди, ми в двері підійшли, хотіли вийти, але тут теж почався вогонь горіти. В общем, зверху і впереді везде дим і вогонь. І ми внутрі. Почали виходити, вони по нас стріляли. Не випускали нас. І ми ілі там, ілі здесь. Після обстрілів будинок зберіг лише невелику частку спогадів, які ще досі нагадують про те, що раніше тут жили мирні люди. Зараз ми у квартирі одного з мешканців цього будинку. Це дитяча кімната, де мешкали Назар і Макар. Бачимо розбиті світлини і розкидані іграшки. Також у кімнаті стоїть сильний сморід від кіптяви. Однак волонтери вже працюють над відновленням. За реставрацію будинку взялася команда фонду «Район номер 1». Організація виникла на початку повномасштабного вторгнення як ініціатива двох небайдужих – співзасновників фонду Андрія Тітаренка та Андрія Копиленка. Зібрали команду волонтерів і рушили відновлювати Київщину. Спершу прибирали вулиці, а тепер взялися допомагати мешканцям зруйнованих будинків. У цій багатоповерхівці, кажуть, роботи щонайменше на тиждень. Після розчистки завалів хочуть іще перекрити дах. Демонтаж завалів на даху для того, щоб після цього зробити тимчасовий дах. Просто справа в тому, що якщо нема даху, то не можуть провести електрику, не можуть нічого провести з комунікацій. І це головна умова у комунальщиків, щоб був дах. Волонтери – усі з різних областей України. Один із них – херсонець Сергій. Він проривався з окупованого рідного міста через численні російські блокпости. Каже, сидіти, склавши руки, не міг, тож долучився до команди фонду. І мені було важливо допомагати людям. Я це робив з перших днів війни і продовжувати ще хотів. Це спасає, тому що... Каждый день я понимаю, что я помогаю людям и помогаю, честно говоря, сам себе в первую очередь, потому что только так я могу чувствовать себя живым. Важливо встигнути з реконструкцією до початку зими, говорить голова місцевого ОСББ. Розповідає, що гроші на відбудову шукатимуть власноруч, а також намагатимуться залучити меценатів. В першу чергу своїми зусиллями, в другу чергу будемо запускати кампанію по збору коштів на наш будинок на Мечнікова, 82. Варто зробити таку донат-кампанію, тому що Європа дуже часто хоче допомагати людям, дуже хоче допомагати українцям, але вони не завжди розуміють, цивільні, зокрема, люди, чому вони мають допомагати українським військовим. Вони вважають, що це Міністерство оборони має займатися і держави. Відповідно, їм простіше і їм зрозуміліше допомагати звичайним мешканцям на відбудову будинків і таким чином рухатися. Доля будинку досі не визначена – бути йому знесеним чи відбудованим. Однак, поки волонтери фонду «Район номер 1» працюють над реконструкцією, віра мешканців у краще не згасає. Назар Войтенков, Микола Довгий, 5 канал.